В ефірі телеканалу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». В студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І на початку короткий анонс. Народний імпульс чи політичний піар? У Хмельницькому відбувся тарифний спротив. Таємниче будівництво у лісових Гринівцях. Вчора рили котлован, нині не слідують будівництва. Новини спорту. Хмельничанка поїде на чемпіонат світу з тхеквондо ВТФ. Тарифний спротив. Акція з такою назвою відбулася в Хмельницькому. Біля центрального продуктового ринку встановили намет та збирали підписи за зниження тарифів. Аналогічні ж заходи організували і в інших регіонах України. Організатори запевнили, що вони поза політикою. З подробицями – наші журналісти. О півдні – майданчик поблизу Хмельницького центрального продуктового ринку. Тут агітують проти теперішніх тарифів за газ, електрику та воду. Акція «Тарифний спротив» – всеукраїнська. Її тутешній координатор Ігор Кірєєв запевняє, він звичайний хмельницький пенсіонер, обурений високими цінами на комуналку. Сьогодні двокімнатна квартира 65 квадратів стоїть 1500 гривень в місяць. Так як це можна витримати? При пенсії 1200, 2000 максимум, це невозможно взагалі. Координатори кажуть, буквально за дві години назбирали 1000 підписів. Їх збираються надіслати керівникам держави, сподіваючись на відповідну реакцію. Іменно волю народу хочемо донести, щоб вони знали, пусть вони вийдуть хоч хтось із свого лімузина і пройдеться по вулицям, по магазинам. Спросить у бабушек, у дедушек, у нормальних людей. Сьогодні вийшло, що країна розділилася на три групи – багаті, бідні і ніші. Ми превратились просто, превращаємо в ніщу расу. Акцію цікавляться переважно люди пенсійного віку. Активно сварять владу та запевняють, витрати на комуналку стануть для них непосильним тягарем. Тарифи ці дуже вважаються тяжким тягарем на кожну сім'ю у нас. Тарифи дуже великі для наших людей. Найбільша зарплата, нам платити більше. Якщо дочка заробляє, допустимо, 4 тисячі, вона 600 гривень. Платить тільки комунальні за однокімнатну. Гройсман поставив таку ціну, що я не маю права заплатити. Я щоб буду голодно сидіти, а йому буде 1000 платити. Та попри заявлену аполітичність, на буклетах, які роздають у наметах, фігурує назва партії «За життя». Для довідки керує цією політсилою нардеп та медіамагнат Євген Мураєв, відомий своєю проросійською позицією. Окрім Хмельницького, такі ж акції у цей день відбулися ще у 10 містах України, зокрема у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі та Одесі. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Державна архітектурно-будівельна інспекція області не змогла встановити, що відбувається на сільськогосподарській землі в лісових Гринівцях. Нагадаю, два дні тому до нашої редакції звернулися власниці ділянок по сусідству, з якими може вирости завод залізобетонних конструкцій. Земельні роботи вже почалися, бульдозери активно рівняли ділянку, а екскаватор рив котлован. Стурбовані сусіди понад ділу написали кілька звернень і в сільську раду, і в Держархбудінспекцію. Коли ж останні сьогодні приїхали в лісові Гринівці, роботи вже не велися. З подробицями Надія Драганчук. Ще два дні тому тут активно рили котлован і вивозили землю. Сьогодні ж від земельних робіт не лишилося і сліду. Держархбудінспекція, яка приїхала на перевірку, змогла лише зафіксувати наявність техніки та будівельних матеріалів і ніяких порушень. Фіксувати сьогодні станом на 20.10 без наданих документів, що на даній земельні виконуються будівельні роботи, управління ДАБІ не може. Треба спочатку подивитися, які надасть документи власник земельної ділянки. Можливо, це буде майбутнє будівництво. Неможливо, а точно це підтвердив власник земельної ділянки Олег Ніколайчук. Він був тут на момент перевірки. Земельна ділянка знаходиться в приватній власності. Планується будівництво лінії під пустотні плити. А зараз всі документи подали дозвільні документи, юристи подали для реалізації цього проекту.
Щоб почати будь-яке будівництво, чи то будинку, який хочуть ці люди, чи то підприємство, яке хоче Єврозалізобетон, найперше необхідно змінити цільове призначення землі. Для цього потрібно розробити детальний план забудови, оскільки генерального у лісових Гринівцях немає ще з 2013 року. Дозвіл на це видає сільська рада. Щоправда, голові тергромади це не дуже до вподоби. Ми маємо зробити один генеральний план. Зараз на цій території, що ви мали уяву, ви зробили детальний план на одне, ці зробили детальний план. Ми завтра доходимо до генерального плану, оказується, у нас вже є на цій території 25, а то й більше детальних планів. Генеральний план забудови лісових Гринівців має бути виконаний у 2017 році. Однак, чи до того часу дадуть зелене світло на розробку детальних планів обом сторонам конфлікту, Віталій Гралюк не стверджує і не заперечує, мовляв, має вирішувати громада. То, що люди звертаються, що ми тут створили якийсь там пласкерів, щось інше, це їхні проблеми. Якщо ми зберемо, проведемо громадські слухання, і люди лісових Гринівець скажуть, там має бути промислова зона. Вибачте, тим, що просять житлову, ми змушені будемо відмовити. Однак районний архітектор запевняє, відмовити у зміні цільового призначення землі сільська рада не може. Якщо він надасть дозвіл на розроблення детального плану лісогнівецька сільська рада і його затвердить, тобто в цієї людини є повна підстава змінити цільове призначення. І сільська рада затверджує проект землеустрою і затверджує детальний план. А на якій підставі може селищна рада відмовити? Ну, нема в нас таку. Яка може бути підстава ще? Нема такої підстави сільської ради відмовити в людині в зміні її конституційних прав. Щоправда, і Руслан Ільчишин, і Віталій Гралюк підтримують промислове будівництво, бо впевнені, це потрібно для розвитку села. Однак, чи законне воно, стане відомо після перевірки архітектурно-будівельної інспекції. Триватиме вона 5 днів. Сотні годин важкої роботи біля розпеченої плити, кілограми нарізаних овочів та фруктів, а ще літри наварених бульйонів та супів. 20 жовтня своє професійне свято відзначають ті, хто обрав кулінарію своєю справою життя. День кухаря. Свято досить молоде, бо запровадили його лише у 2004-му. Тож наш наступний сюжет про робочі будні кухарів, а точніше про тих, хто саме готується ними стати. Продовжить Надія Куриляк. Це не кадр із популярного серіалу «Кухня», а практичне заняття майбутніх кухарів. Роман обережно звільняє від шару солі вже готову страву – запечену рибу. Зізнається, для нього кулінарія – це сімейна традиція. Тож професію обрав без сумнівів. Пішов батьковими стопами. Це інновація в способі приготування риби. Тобто, замість того, щоб запікати просто рибу, ми запікаємо її в великому кількості солі. Збивається з білком яйця, виходить така маса, як мокрий сніг. Це все обліплюється, риба цим обліплюється і запікається при температурі 200 градусів протягом 30-40 хвилин. Робота на кухні-лабораторії кипить. Саме тут майбутні кулінари відточують свою майстерність. Олександр демонструє нам свою страву. Думаєте, десерт? Виявляється, ні. Вона виглядає як кісточка. Це якби два види муса. Перший мус у нас йде зі шпинату, а другий йде з гарбуза. Якби брали простий желатин, то воно би вже при кімнатній температурі просто би розплавилося і розповзлось по тарілці. А так, за допомогою агару, воно зберігає свою форму при високих температурах. Десятки книг із теорією, сотні годин кропіткої роботи біля розпеченої плити, кілограми нарізаних овочів та фруктів, а ще натхнення та здорові амбіції. Ось що точно знадобиться майбутнім шеф-кухарям. Відкрити свій ресторан, навіть декілька ресторанів, навіть в декількох країнах. З дитинства я мамі допомагав на кухні, часто готував. І після 9 класу вона мене запитала, а куди ти хочеш піти? Можу піти на кухаря, чому б ні. Ми вивчаємо теорію спочатку, а пізніше ми вже готуємо страви. Нам дається страви, ми маємо їх і прикрасити гарно, і подати гарно, і розказати ще й про них. Любити свою справу та тих, для кого готуєш – ось секрет успіху справжніх кухарів. Бути вправними на кухні студентів вчить Олена Бойчук. Розповідає, багато років пропрацювала шеф-кухарем в різних ресторанах Хмельницького. Тепер передає свої знання молодому поколінню. Треба
мати індивідуальний підхід до кожного студента, знайти з ними спільну мову, і видно, що ці діти вже приходять, вони вже знають, чого вони прагнуть, і вже з ними вже ми працюємо спочатку на теорії, потім з ними працюють майстри наші на практиці, а далі в кухні-лабораторії, тут вони вже показують своє мистецтво. Тож ми вітаємо усіх, хто обрав кулінарію справою свого життя. Смачних вам страв, оригінальних рецептів та вдячних клієнтів. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску. В ефірі Хмельницького обласного телебачення підсумковий інформаційний випуск. Подільська панорама і далі короткий анонс програми. Дороги чи напрямки, коли відремонтують найбільш проблемні ділянки автошляхів краю. Дефіциту цукру на Хмельниччині не буде, але якість сировини викликає дискусії. Новини спорту. Хмельничанка поїде на чемпіонат світу з тхеквондо ВТФ. Зміни до бюджету, запропоновані до розгляду на 8-й сесії обласної ради, обранці краю ухвалили зі скрипом. А ще депутати запропонували принципово змінити підходи до розгляду питань, які стосуються розподілу грошей. Зокрема, розробити прозорий механізм, у якому обранці краю брали би активнішу участь. Попри те, що проект, за яким депутатський корпус мав розподілити так звані «вільні лишки» обласної скарбниці, аналізували майже 2 тижні у постійних комісіях, на пленарному засіданні його обговорювали ще майже 2 години. Головними причинами такого гальмування називають недоліки у плануванні. Саме головна проблема – це питання планування. На жаль, дуже низька якість планування бюджету привела до того, що нам в кінці року залишаються кошти, і ми повинні в послідній момент, це потім ще пройти процедури спеціальні, освоїти і так далі, і кидаємо незрозумілі речі. А проблема заключається в тому, що постійні комісії, депутати, можливо, молоді, можливо, від недосвідченості, а можливо, з чистих інших політичних мотивів, хочуть підміняти поняття. Першу програму ми повинні чітко розуміти. Спочатку програма соціально-економічного розвитку, де чітко всі питання витрати, пріоритети повинні бути записані, і по тій програмі повинні слідувати. Що в нас відбувається? В першу чергу хаос утворив Кабінет міністрів і депутати Верховної Ради. Тому що вони всупереч нашим тим програмам, які ми приймаємо, вони собі приймають, вибивають кошти на що хочуть, на свої бізнеса, на свої зловживання, на свої розпилювання. Я, наприклад, не буду говорити багато постанов, тільки візьму, наприклад, постанову Кабінету міністрів 395 від 24.06. Де ми там робимо і ямковий ремонт, і підсипка вулиць, і огорожі, все куди не треба, де по 10, 15, 20 тисяч гривень. Безумовно, там є хороші. Ці постанови більше 100 об'єктів міста, раніше області, включені. Те, що язик під Кам'янцем Подільським можуть перебудувати. На відрізку дороги, який вважається найнебезпечнішим в області, за кілька років сталося більше 300 ДТП. Остання кривава аварія 12 жовтня забрала життя 4 людей. Обласна рада планує передбачити кошти в бюджеті 2017, щоб вирівняти чи взагалі перебудувати Тещин язик. Тим часом комунальники Хмельниччини завершують ремонти на найбільш розбитих дорогах краю. Тему продовжує Юрій Курочка. Це дорога поблизу села Кузьмин, що в Городоцькому районі. Ще вчора по ній було важко проїхати. Дана дорога мала дуже погане верхній шар покриття, ямковість значна. Сітка тріщин, викришування буквально суцільних ділянок верхнього шару. Тепер ця хуже ділянка біля 1 кілометра буде мати рівне нове покриття з шириною 6 метрів, як передбачено проєктом. Тут ще пахне свіжовикладеним асфальтом. Днями завершили ремонтувати відрізок на 2,5 кілометра дороги державного значення поблизу села Хмелівка Городоцького району. І ще залишиться доробити останній етап всього комплексу робіт – це укріплення узбіч щебенем. До настання зимового холоду дорожники мають відремонтувати все заплановане. Можна сказати, що ми 100% освоїли кошти, які нам були виділені із держбюджету. Зокрема, проведення ремонтні роботи на автомобільних дорогах Н-03, поблизу сіл Мотрунки-Западинці, які от буквально вчора були закінчені. На автомобільній дорозі державного значення Р-32, Кременець-Біла Церква. Також були проведені роботи на автомобільних дорогах місцевого значення. Це Волочі-Щаснівка, Р-48, Бубнівка через Попівці, Довжок-Кудринці.
Наступного року дорожники чекають на збільшення фінансування, адже в Україні мають намір створити спеціальний дорожній фонд, який буде наповнюватися за рахунок акцизів. Відповідний законопроект вже ухвалили в першому читанні депутати Верховної Ради. Хмельниччина буде з цукром. Цьогорічна урожайність коренеплодів, запевняють аграрії, не спричинить дефіциту солодкого продукту. А от щодо якості, яка закладається ще на полі, дискусії не вщухають і стають усе гучнішими. А все через чутки про надмірне внесення у ґрунт різноманітних хімічних речовин. Тему продовжує Світлана Поробок. Без мінеральних добрив сільгоспвиробники сьогодні не вирощують жодної культури. Власне, ці поживні для рослин речовини застосовували віддавна, але в більшості тоді вносили органіку. Особливо, що стосується саме цукрових буряків. Тепер тваринницьких ферм поменшало в рази, а цукру менше ми не споживаємо. Для того, щоб буряк не був збитковий, треба мати урожайність не більше 350, тобто не менше 350. 400 – це вже був потолок. Урожайність цукрових буряків в нашій області давно перетнула цей рубіж. Зараз коренеплодів копають на 100, а то навіть на 200 центнерів з гектара більше. Буряк наш в даний час, от листова поверхня зелена, зберегли ми його від хвороб. Я думаю, що десь в межах 500, 550 до 600 максимум ми отримаємо. За рахунок густоти ми отримаємо урожай і будемо мати певний прибуток. Буряки на полі цього підприємства майже всі отакого розміру. І вміст цукру в них теж обіцяє бути пристойним. Адже сонця цього року рослинам не бракувало. А от на вміст шкідливих, можливо, речовин аналізи в лабораторіях цукроварень навряд чи хто проводитиме. Хімії застосовується багато. Просто поживні речовини цукровим буракам видаються такі, які б він дуже гарно ріс. Но чи впливає він на здоров'я людей, ніхто не каже, і я не знаю. Ми виконуємо всі агроумови, які нам рекомендують, для того, щоб виростити високий урожай. Аграрій із багаторічним досвідом не заперечує, хімії використовується зараз багато, але чи є вибір у сільгоспвиробників? Я не заперечую, шкідливо, але без хімії ми багато зараз не доб'ємося теж. Можна, так би мовити, говорити про органічне землеробство, але чи ми зможемо виробити стільки продуктів, щоб забезпечити, прохарчувати наше населення, та й в кінці кінців ще, скажімо, якщо в питанні зернового господарства, працювати на експорт. Спеціаліст із питань рослинництва вважає, збільшення урожайності цукрових буряків більше завдяки роботі селекціонерів. А щодо норм мінеральних добрив та протруйників від бур'янів і шкідників, то їх аграрії застосовували завжди. І норми ці навіть дещо менше, ніж встановлені на Заході, де ще жодного випадку отруєння цукром не фіксували. Внесення дуже такий поза великих норм, це фінансово невигідно, бо мінеральні добрива дуже дорогі. Альтернативи цукру все одно немає. Світлана Поробок, Юрій Чорний та Віктор Кривий для інформаційного випуску. Щороку майже у півтисячі подолянок вперше діагностують рак молочної залози. За останні 10 років недуга помолодшала, а кількість захворювань, виявлених у краянок, вперше значно зросла. На думку профільних медиків, жінкам варто приділяти значно більше уваги профілактиці і завчасному обстеженню. Хотілося говорити дійсно про профілактику. У нас на сьогоднішній день, от 9 місяців пройшло якраз статистика, 437 нових жінок на облік взяти, а в Україні 14 тисяч береться за рік. То скажіть, будь ласка, є проблема? Звісно, є. Тому треба говорити сьогодні як про профілактику, як про діагностику ранню, як про лікування сучасне. Ніч із присмаком гарбуза. 29 жовтня Державний історико-культурний заповідник Межибіж запрошує на таємничий фест «Гарбузова ніч». Під відкритим небом готуватимуть гарбузові страви та напої і ганятимуть на соборомних тарантасах. Окрім того, у фортеці вируватиме етнічний ярмарок. Планується і етнодефіле – показ автентичного старовинного одягу. На конкурсі «Гарбузілла-2016» визначатимуть найбільшого гарбузового монстра. Глядачам обіцяють багато сюрпризів та містичних несподіванок.
Музика у виконанні подільських школярів зазвучала сьогодні у Хмельницькому. Тут відбувся обласний фестиваль оркестрів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. 19 колективів учасників з кожного району області виконували як народні, так і класичні композиції. Протягом 15 років фестиваль не лише підтримує обдаровану молодь, а й намагається популяризувати в краї оркестрову музику. Традиції духової музики у нас живуть. І приємно, ще раз хочу відмітити, що вони зараз розвиваються. Адже духовий оркестр – це незамінний при проведенні державних, місцевих, професійних свят. Це незамінно. Ну і також наші оркестри на сцені чудово показують. Ми сьогодні бачимо, яка чудова різноманітна програма. Від маршу до класичних творів. Через те я рахую, що ми на правильному шляху і майбутнє за нами. Ми любимо це. Ну, дійсно, тобто виступати, ми любимо, нам це подобається, тому для нас це, ну, перемога, можна так сказати, що ми вперше приймаємо участь. Оригінальне поєднання акробатики, театру, оптичних ілюзій та приголомшливих відеопроекцій. Хмельничан та гостей міста запрошують на виставу театру «Тіней» «Теуліс». Театр отримав визнання в багатьох країнах Європи та був фіналістом найбільших закордонних талант-шоу. За 2 роки артисти зібрали 150 аншлагів, а 35 тисяч глядачів проводжали їх стоячи. Спектакль відбудеться 22 жовтня в Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Старицького. Початок о 19-й годині. Ціна квитків на шоу стартує від 120 гривень. Потяг «Єднання» прямуватиме через Хмельницький. Незвична акція «Укрзалізниці» «Єднання України – Труханівська Січ» вирушить на захід країни. Акцію ініціювали волонтери та громадські діячі задля підтримки національної єдності. Спеціальний потяг вирушить із Києва 20 жовтня та подорожуватиме коліями до 5 листопада. Про це повідомляють у прес-службі «Укрзалізниці». Пасажирами агітпотягу стануть митці, волонтери та громадські діячі. Жителі Хмельниччини до акції зможуть долучитися 22, 23 та 24 жовтня. В програмі заходу екскурсія обласним центром, концерт на центральній площі спільно із місцевими музичними колективами. 23 жовтня пасажири потягу будуть у Меджибужі, Старокостянтинові, а ось 24-го у Кам'янці-Подільському, де на них також чекає екскурсія містом. Далі агітпотяг попрямує до Тернополя. Вісім медалей здобула юнацька збірна області на чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. З таким же результатом виступили і дорослі спортсмени на вітчизняних змаганнях. Обидва старти одночасно відбулися в Харкові. Молодші тхеквондисти до трійки кращих команд не увійшли. А от старші у загальному заліку стали другими. Це результат серйозний. Якщо в минулому році на чемпіонаті України ми зайняли третє командне місце, то в этом году второе, впереди только Харьков, Киев третий, еще 20 областей Украины за нами. Єдине золото в складі дорослої збірної Хмельниччини здобула 19-річна Анастасія Горбачова, чим забезпечила собі місце в національній команді, яка виступить на чемпіонаті світу в Кореї. Ми тренувались, готувалися до цього. Звісно, розраховували на як найкращий результат. Для Насті це будуть перші світові змагання серед дорослих спортсменів. Заплановані вони на травень 2017 року. Зараз починаємо прогресувати явно. В цьому році Настя виграла чемпіонат України серед молоді, командний чемпіонат України і особистий чемпіонат України. Зараз будемо робити все можливе і невозможне для того, щоб ми отримали, в першу чергу, досвід міжнародних змагань. У нас ще є час нормально підготуватися до чемпіонату світу. Підготовка – це кілька годин тренувань щодня, спаринги зі спортсменами з інших областей і виїзди на змагання. І так вже 9 років. Стільки Анастасія Горбачова займається тхеквондо ВТФ. У цьому виді спорту вона хоче здобути олімпійську медаль. Кожного спортсмена, я вважаю, є мрія, як потрапити і виграти Олімпійські ігри, то будемо тренуватися, йти до цього. Чи поїде ще хтось зі спортсменів Хмельниччини на дорослий чемпіонат світу в Кореї, поки невідомо. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. І наразі це все, про що хотіли розповісти мої колеги. Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе.
Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.